З'єднані кісток верхньої кінцівки. Юнкціо мембріс суперіоріс. Пам'ятаєте, є пояс верхньої кінцівки, який складається з двох кісток, це ключиця і лопатка. В свою чергу, пояс верхньої кінцівки – це два суглоба. Родинно-ключичний суглоб – артикуляція стерно-клявікулярис. І надплечово-ключичний суглоб – це артикуляція акроміо-клявікулярис. Ну і крім того, є, звичайно, кістки вільної частини верхньої кінцівки, pars libera membris superioris, а там вже досить таки велика кількість суглобів. Це і плечовий суглоб, і ліктьовий, який складається з трьох. Дистальний променево-ліктьовий, променево-зап'ястковий, середньо-зап'ястковий, між-зап'ястковий, зап'ястково-п'ястковий, зап'ястково-п'ястковий, великого пальця, п'ястково-фаланги, фалангові суглоби, так? От, і між-фалангові суглоби, інтерфалангія. Тобто на поясі 2, ну а далі плечовий суглоб, артикуляція у хуморі, ліктьовий суглоб, артикуляція у кубіті, якраз ця ділянка називається регіо кубіталіс, так? Це вже на вільній частині верхньої кінцівки. В свою чергу ліктьовий суглоб складається з хуморо ульнаріс, хуморо радіаліс і радіо ульнаріс проксималіс. В свою чергу є окремий суглоб, артикуляція радіо ульнаріс дісталіс. Якщо говорити про з'єднання кісток зап'ястка з кістками передпліччя, то тут лише один суглоб – радіокарпаліс. Відповідно, між проксимальним і дистальним рядом кісток зап'ястка є, крім того, артикуляція інтеркарпаліс, тобто між проксимальним і дистальним рядом, далі між зап'ястком і п'ястковими кістками, між п'ястковими та фалангами пальцем і між фалангами суглоби. Якщо говорити про груднинно-ключичний суглоб, зрозуміло, є дві суглобових поверхні. От, груднина суглобова поверхня ключиці, ключична вирізка, і там вже наявний міжсуглобовий диск. Ось артикуляція стерно-клявікуляріс, стерно-клявікуляріс, ну і акроміо-клявікуляріс. Як ви бачите, там характерна така геометрична особливість розташування, в тому числі щодо сагітальної вісі. От. І в свою чергу родинно-ключичний суглоб має грудинну суглобову поверхню ключиці. Ми вже сказали, фасі стерналіс клявіколі. Далі приєднається до ключичної вирізки груднини інцизура клявікуляріс стерном. Ось вона, вирізка груднини. Далі є міжсуглобовий суглобовий диск, дискус артикуляріс. Краще написати все-таки не міжсуглобовий, а суглобовий диск. Ну і в свою чергу велика кількість, ну певна кількість зв'язок, передня і задня ключичні зв'язки, міжключична зв'язка, реброво-ключична зв'язка і функції цього суглоба, які можна виконати, це за функцією він буде артикуляція селяріс, сідлоподібний комплексний комплекса і багатоосьовий рух, і приведення та відведення і обертання. От, ось видно, як в суглобі розташований диск. В свою чергу по зв'язкам лігаментом стерно-клявікулярис антеріор, інтерклявікуляри між двома відповідно ключицями і лігаментом косто-клявікуляри. Ось. Говорити про надплечово ключичний суглоб, артикуляцію акроміоклявікулярис, дві суглобові поверхні, фасіс артикуляріс, клявікулі акроміонних капеля, так? Тобто фасіс артикуляріс акроміона і фасіс артикуляріс акроміаліс клявікулі ключиці. Зв'язки на плечо ключична, дзьобоключична, конічна трапеціоподібна і дзьобонадплечова зв'язка. Лігаментом, ви бачите, акроміон клявікулярі буде укріплювати цей суглоб, коноїдеум, трапезоїдеум і лігаментом коракоакроміалі. З'єднання вільної верхньої кінцівки або вільної частини класично можна поділити на декілька таких ділянок. Це плечовий суглоб, артикуляція хумери,
ліктьовий суглоб, артикуляція кубіті, дистальний променево ліктьовий і суглоби вже кисті. Суглоби артикуляціонес манус поділяються на певні відділи. Їх досить таки багато, зрозуміло, чому, так? Плечовий суглоб, артикуляція в хуморі, капот хуморі і суглобова западина лопатки, губа суглобової западини, артикуляція в хуморі, ось головка плечової кістки, приєднується до кавітас гліноїдаліс, відповідно лопатки. Є губа лябром гліноїдалі на суглобовій поверхні, відповідно, як ви бачите, суглоб досить таки бідний на укріплення зв'язками. Лігаментом коракохумералі це зв'язка, яка відповідно буде укріплювати цей суглоб. Основне укріплення якби тут за рахунок того, що є капсула суглоба, але внаслідок того, що є велика кількість м'язів, саме які укріплюють цей суглоб. Ось, в свою чергу, якщо говорити про артикуляцію, ну і за формою він колястий багатосівий, це плечовий суглоб, а функції навколо лобової осі згинання-розгинання, стрілове відведення-приведення, вертикальне обертання всередини назовні колове обертання. Ну, якщо вже говорити про ліктьовий суглоб, ми пам'ятаємо, що це три суглоба його утворюють. Променево ліктьовий, плечо-ліктьовий, плечо-променевий і проксимальний променево-ліктьовий суглоб, відповідно, радіоульнаріс проксималіс. Якщо говорити по аналогії, наприклад, з колінним суглобом, там трошки це правило не працює, там не з'єднується стегнова кістка, наприклад, із кістками гомілки, а там ще додатково працює на колінок. Якщо говорити, знову ж таки, про ліктьовий суглоб плечового, ліктьовий суглоб, є дві суглобові поверхні, трохлія хумері і інцизура трохліаріс вольна. За формою він блокоподібний одновісний і функції навколо однієї лобової вісі. Так? Трохлія хумері, відповідно, інцизура трохліаріс ульне. Так, інцизура трохліаріс, яка утворюється плечо ліктьовий. Якщо говорити про плечо променевий суглоб, в свою чергу він буде з'єднувати головочку виростка плечової кістки. Крім того, суглобову ямку головки променевої кістки за формою колястий, двоосівий, обертання, згинання, розгинання в цьому суглобі характерно. Головочка хумері, відповідно, ова артикуляріс радії, і таким чином утворюється цей суглоб. Проксимальний променево, ліктьовий суглоб, це суглоб, який утворюється завдяки тому, що є суглобовий обід променевої кістки, циркумференція артикулярис це радії, ну і відповідно вирізка променевої кістки на ліктьовій кістці. За формою він, звичайно, буде циліндричний, бертовий, одновісний і обертання променевої кістки навколо ліктьової кістки. Бачите, інцизура радії, циркумференція радії, відповідно, вони будуть з'єднуватися, утворюється цей суглоб. Ліктьовий суглоб в загальному складається, як ви зрозуміли, з трьох суглобів: артикуляція хумера ульнаріс, хумера радіаліс, радіоульнаріс проксималіс. Має зв'язки, які його укріплюють. Це вже про ліктьовий суглоб окремо говоримо. Так, обхідні ліктьова променева зв'язки, колатералі ульнари і колатералі радіалі. І кільцева зв'язка променевої кістки. За формою складний, тому що більше трьох кісток, так? А тут ще й три суглоба, і двовісний. Функції згинання-розгинання, це навколо лобової осі, і вертикальне обертання променевої кістки навколо ліктьової, відповідно, ротаціо. На зрізі так само показаний. Видно велика, знову ж таки, кількість і зв'язок із м'язів, які будуть діяти на цей суглоб. Ну і тут капсула артикуляріс, артикуляція в кубіті. Зв'язки лігаментом колатералі ульнаре,
колатералі, обхідна, ульнари, відповідно, ліктьової, так? Ліктьова, лігаментом колатералі, радіалі. Це будуть які зв'язки? Звичайно, це будуть позакапсульні зв'язки, тому що вони не вплітаються в капсулу, а укріплюються в лоб. І, відповідно, ще зв'язка лігаментом ануляри радії. Ось, щодо дистального відділу в передпліччі, це дистальний променевий ліктьовий суглоб радіоульнарис дисталіс. Ми вже згадували з вами, це особливість, ну крім того, в з'єднаннях передпліччя ще є мембрана інтероса, точно так само мембрана інтероса і на кістках гомілки, ось, які будуть з'єднувати відповідно дві кістки біля марго інтероса. Але якщо говорити про сам суглоб, дистальний променево-ліктьовий суглоб, то варто зазначити, що є суглобові поверхні, суглобовий обід ліктьової кістки, вирізка ліктьової кістки на променевій кістці, циркумференція радії, інфізура ульнаріс, це вже на ос радії, так? Ну і зв'язки, які будуть з'єднувати і укріплювати, це долонно-тильна променево-зап'ясткові зв'язки. Ще раз підкреслюю, між кістками саме передпліччя є міжкісткова перетинка, це мембрана інтероса антебрахії, синдесмозіс радіоульнаріс, його ще називають. Це ось це от з'єднання, що також дуже важливо для розуміння того, що не тільки за допомогою суглобів з'єднуються кістки саме передпліччя. Ну і якщо дистальний променевий ліктьовий суглоб, він циліндричний, обертовий, одновісний, і обертання променевий разом з кистю навколо ліктьової приведення пронація і супінація можливі внаслідок рухів променево-зап'ястковий суглоб, артикуляція радіокарпаліс, має суглобові поверхні, суглобова поверхня дистального нарізка променевої кістки, проксимальні поверхні трьох зап'ясткових кісток, це човноподібний, півмісяцево тригранний, так? Суглобовий диск, відповідно, буде наявний. Радіокарпаліс, фасіс артикуляріс карпаліс, ось, і ос радії. Ще раз підкреслюю, артикуляція радіо ульнаріс проксималіс, це окремий суглоб, і з'єднання кісток перед пліччя і зап'ястка, це тільки артикуляція радіокарпаліс. В свою чергу, якщо говорити про зв'язки, які будуть укріплювати променево-зап'ясткові суглоб, це променево-ліктьова обхідні зв'язки, долонні тильні променево-зап'ясткові ліктьово-зап'ясткові зв'язки і міжкісткові міжзап'ясткові зв'язки. Ось ви бачите, наприклад, лігаментом радіокарпалі пальмари, тобто на долонній поверхні, долоня – це пальма, лігаменту ульнокарпалі пальмари. Середня зап'ясткова суглоб, артикуляція медіокарпаліс, має суглобові поверхні проксимального дистального рядів зап'ястка, крім горохоподібної кістки. Ви пам'ятаєте, горохоподібна кістка, вона окремо приєднана і не з'єднується з відповідно між рядами, так? Долоні тильні між зап'ясткові зв'язки лігаменту інтеркарпалія пальмарія інверзалія, променева зв'язка зап'ястка і міжкісткові міжзап'ясткові зв'язки, це зв'язки, які будуть укріплювати відповідно середньозап'ястковий суглоб. За формою блокоподібний, гінглімус, малорухомий, амфіартрозіс і складний, артикуляція композія та і одновісний. Відповідно, згинання, розгинання, флексіо, екстензіо. Ну, відповідно, суглоб. Ось, ну і зв'язки інтеркарпалія дорсалі на дорсальній поверхні кисті. Між зап'ясткою суглоби, відповідно, це з'єднання суглобових поверхень прилеглих зап'ясткових кісток, сполучає з пережнижною середньозап'ясткового суглоба,
Ну і артикуляція осі спезіформіс, окремий суглоб, який з'єднує грохоподібну кістку і ось трикветру. Лігаментум, зв'язки лігамента долоні і тильні міжзап'ястки, зв'язки міжкісткові міжзап'ясткові зв'язки, променева зв'язка зап'ястка. І окремо для артикуляції осі спезіформіс лігаментом пізохаматом, метакарпалія. Так? Крім того, за формою плоскі, малорухомі, багатоосьові. Рухи навколо, незначне козання в різних відповідно напрямках, тобто між різними всіма кістками. Зап'ястка, карпус є інартикуляцією нес інтеркарпаліс. Знаючи назву, знову ж таки, кісток, можна говорити про назву суглоба. Лігаментом пізохаматом, наприклад, лігаментом пізометакарпалі. Ну, відповідно, вони будуть додатково укріплювати з'єднання грохоподібної кістки з острикветром. Лігаментом карпі-радіатом, ось таке променева така, досить виражена зв'язка у кістках між кістками зап'ястка. Суглоби кісті, артикуляція манус, це зап'ястко-п'ясткові суглоби, зап'ястко-п'ясткові суглоби великого пальця і міжп'ясткові суглоби. Ну, зрозуміло, що тут, якщо між зап'ястком і п'ястком, це будуть суглобові поверхні основ другої, п'ятої п'ясткових кісток, окремо виділяють міжполікс, да, великий палець, відповідно, великий палець кисті полікс, артикуляція карпометакарпаліс поліцис, і між п'ясткові кісті суглоби, між п'ясткові суглоби, артикуляція інтеркарпаліс. Ось, ну, знову ж таки, артикуляція карпометакарпаліс карпо, метакарпаліс поліцис, артикуляція карпометакарпаліс і інтер метакарпаліс, зрозуміло, де вони будуть розташовані. Ну і от укріплюється зв'язками лігаментом карпометакарпалія дорсалія і лігаментом метакарпалія. Якщо говорити про суглоби кисні, знову ж таки, це п'ястково-фалангові суглоби і міжфалангові суглоби. П'ястково-фалангові суглобові поверхні голови п'ястових кісток, суглобові поверхні основ проксимальних фаланг. Ну і зв'язки, бічні обхідні, долонні зв'язки, глибокі поперечні зв'язки, п'ясткові кістки за формою еліпсоподібні, двохосєві, ну і рухи згинання-розгинання, приведення-відведення і незначне колове обертання, циркум, ротацію. Міжфалангові суглоби, артикуляція інтерфалангія манус, зрозуміло, будуть у всіх суглобах буде інтерфалангія. У всіх фаланг пальців, крім першого, буде інтерфалангія дисталіс і проксималіс, а великого пальця тільки серединний міжфаланговий суглоб, тому що є дві фаланги пальців.